спеціалізована мистецька освіта для дітей вже з 6 років. Як будуть проводитись заняття і хто ж буде викладати, та які дисципліни, дізнаємося від гостей, які вже є у нашій студії. Це Лілія Олійник, заступниця директора Дніпро Артс Коледж, директорка Дніпро Артс Скул, і Тетяна Поляк, завідувачка театрального відділення Дніпро Артс Коледж, викладачка Дніпро Артс Скул. Я дуже рада, що ви сьогодні у нас. Будемо говорити про те, що планується зараз у Дніпрі. І ми знаємо, що нашим дітям дуже потрібна така освіта. І якщо вона зараз спеціалізована, то в майбутньому вона буде фаховою. Тобто при коледжі є іще і відділення для діток, які вже з самого дитинства будуть розуміти свою направленість і з чим буде пов'язана їхня діяльність. Тож, розкажіть, будь ласка, що ж це за такий мистецький буде відділ і чим діти будуть займатися в майбутньому. Так, будь ласка, давайте з вас, пані Лілія, почнемо. Ну, ми відкриваємо в цьому році школу-студію, яка дійсно буде структурним підрозділом коледжу. Планується в нас 5 напрямів на роботу. Це театральна школа-студія, художня школа-студія, церкова школа-студія, хореографічна і вокальна, де ми будемо запрошувати дітей до мистецької освіти. Тобто вони з 6 років вже почнуть працювати з професіоналами, з викладачами, які можуть дати їм напрямок. І, можливо, цей напрямок стане їхнім основним уже у фаховій освіті. Так я розумію, пані Тетяно. От розкажіть, наскільки це зараз запитано? Чи мають діти ось таке велике бажання так займатися? Бо колись була школа і був гурток, або був, можливо, музична ще школа, так? І все. А тут ви пропонуєте зараз розвиватися дітям з 5 напрямків навіть. Тобто така широка освіта. Так, це в одному місці під одним дахом поєднані ці всі напрями навчання. Діти можуть, батьки насамперед, можуть обрати те, що вони вважають за важливим, за потрібне для своєї дитини, і привести до нас на навчання дитину. Це може бути будь-що і будь-для чого. Не обов'язково для вибору в майбутньому цієї професії. Це просто розвиток, розвиток творчий, розвиток особистий кожної дитини. Цілі, які ставлять батьки, вони ж різні, вони ж не просто зразу в артисти. Ми ж зразу звичайно, але хоче, щоб дитина вміла співати, гарно рухалась, говорила, так. Не стіснялась себе самої в будь-якої ситуації, бо ми ж знаємо, що зараз дуже багато комплексів, як у дорослих, так і у дітей. Дуже багато в місті студій подібних, гуртків, шкіл і так далі. Але ми себе позиціонуємо як навчальний заклад, перш за все, де зібрані методики викладання, скажімо, правила викладання. В нас є купа викладачів, які мають власні методи викладання кожної дисципліни. Тож всі ці дисципліни, які ми намагаємось викладати своїм студентам, викладаємо. Ми будемо викладати дітям в меншому обсязі, в більшому обсязі. Це залежить від того, якого віку ці діти до нас прийдуть. Ну так, але ж з 6 років, і вже оті напрацювання, вони, можливо, не так і підійдуть, адже це 100 студенти, до них більше вимог, вони зараховуються на якусь спеціальність, і, звичайно, що то буде інша освіта. Знаєте, але до дітей, чи будуть такі ж самі вимоги, як і до студентів? Будуть такі самі вимоги, бо, знаєте, всі театри світу працюють по одній системі, по системі Станіславського. І оці 5 принципів, один з яких розвиток уваги, що в 20 років, що в 6 років. Цю увагу треба зібрати докупи і пояснити людині, як цю увагу треба концентрувати. То ви зараз якраз, мабуть, батьки думають, чи потрібно, чи ні, тому що, можливо, буде суворим навчання. От ви як навчання вважаєте? Буде цікавим для дітей і для нас, викладачів, бо ми працюємо все ж таки зі студентами, ну, іноді з 14-річними дітьми до нас приходять після 9 класу, в основному там 15, 14, 16 років діти. Але з таким віком не всі стикалися, але нам теж цікаво,
що з цього вийде, і як ці діти поведуть себе в стінах такого серйозного навчального закладу, як наш. Але ми готові. Чи буде відбір? Адже студентів не просто так зачисляють, так? Є ж відбір, мабуть? Так само. І в нас буде відбір, обов'язково відбір, бо ми не намагаємось нікому відмовляти. Тобто завжди, коли приходять і студенти, і вищі навчальні заклади театральні, в наш навчальний заклад, ми обов'язково їх екзаменуємо, надаємо змогу розказати, показати себе тій людині, яка до нас вступає, щоб визначити її певний рівень, для того, щоб тоді розуміти, куди дитина буде рости. Угу. Людина, а як дитина. Же тоді будуть визначатися? Тобто діти будуть йти на якусь окрему спеціалізацію і там можливо, себе проявляти? Можливо, і на дві окремі спеціалізації, і там себе проявляти. А тоді вже вирішать, де їм зручніше, комфортніше і де їм цікавіше. Угу. І таке може бути. Саме вони ж і йдуть до нас для того, щоб зрозуміти, де вони, хто вони, чим вони хочуть займатися. І, звісно, ми говоримо про те, що, звісно, вимоги будуть до них не такі, як до студентів. Звісно, адаптовані методики, звісно, врахування вікових можливостей, фізичних можливостей, психічного розвитку та іншого. Звісно, ми розуміємо, з яким віком ми будемо працювати, і ми все це будемо враховувати. Угу. Ну, я думаю, що це буде цікаво і викладачам також трохи переробити, мабуть, свої методики, так, адаптувати їх до дітей молодшого віку, тому що ну, з 6 років все ж діти вже щось, можливо, вміють, а це з одного боку, а з іншого боку, ось саме такі онлайн принципи онлайн-навчання, вони змінили зараз дітей, і вони приходять так. Іншими, вже не такими, якими звикли їх бачити ми декілька років і тому. І ще хотілося мені також донести до нашого глядача, що ми говоримо про вік з 6 років, але ми не говоримо про те, що якщо до нас прийдуть діти 12-10 років, що ми їх брати не будемо. Тобто ми говоримо з вами за спеціалізовану мистецьку освіту, саме за початковий рівень, тобто за початкові такі умови освіти. Чи стане вона в подальшому фаховою, чи не стане вона? Ми дуже сподіваємось, тобто завдання саме школи-студії є виявити у дитини таланти, дати їй інструменти напрямів, які, за якими буде бажання, а далі вона сама вирішить свою долю. Чому саме зараз виникла така потреба відкриватись, і тим більше ми ж війну все це почали робити, так? І ми розуміємо, що у війну, мабуть, є свої нюанси і складнощі, тому що потрібно обов'язково облаштовані кабінети. Так, для дітей це особливо, щоб там туалети були, щоб діти могли і перепочити, і, можливо, послухати, подивитися, і позайматися ж так само, так? Тобто це якісь великі зали підвальні, де буде можливість для подальшого розвитку дітей. Безпечно. Ця ідея взагалі не нова, тобто вона не виникла так одразу. Вона вже давно вітала у просторі, і ми готові були, тому що ми маємо матеріально-технічну базу, тому що ми маємо висококласних викладачів, які знають з ким, як вони працюють, які постійно підвищують свій рівень, які беруть участь у конкурсах і міжнародних, і всеукраїнських, і вони особисто, і наші студенти. А чому саме зараз? Тому що раніше нам заважали умови. Спочатку це був ковід, потім певний стрес, який був пов'язаний з початком війни. Але ми розуміємо, що життя на паузу не потрібно ставити, що життя йде в рух, і, на жаль, нам цей час ніхто вже не відшкодує. Тому ми тут, ми зараз, ми працюємо, маємо достатньо ресурсу, той, який перерахували. Ми маємо достатньо любові, щоб приймати, щоб огортати, щоб реалізовуватись, щоб дійсно була радість навіть в наш час. Багато в нашому місті є мистецьких шкіл, напрямків, студій з різножанрових таких, і хореографічне мистецтво, і вокальне, і інструментальні, тобто маємо багато чого, так? Чим ви будете відрізнятися від інших? Можливо, є якась така особлива родзинка, яка буде відрізняти ось цю школу мистецьку? Ну, по-перше, ми точно знаємо, хто буде викладати в нашій школі, що це фахівці, які мають професійну освіту, певний досвід працювання, скажімо, я говорю про театральне відділення,
певний час, довгий час працювали в театрі. І тепер знають, як передати свої знання і вміння своїм учням, які в нас будуть навчатись. По-друге, ми не конкуренти комусь, і хтось не конкуренти нам. Ми просто згодом всім покажемо, що ми кращі. Ось як. Ну, то вже, якщо є така думка, то найголовніше, щоб йти вже в цьому заданому напрямку, так? Щоб розуміти, що ми повинні бути кращими, і все. Ось, це добре. Скільки буде часу тривати навчання? Чи буде якось воно розроблено за спеціалізованою програмою? Якийсь термін тривалий, так? Щоб діти чомусь навчились. Є такі державні програми п'ятирічного навчання, семирічного навчання в школах мистецтв. Ми беремо за основу ці державні програми, беремо за основу, якщо ця дитина вже прийде більш старшого віку, вона буде навчатися 5 років, можливо, угу, іще менше, якщо вік їй підкаже, що їй треба вступати вже до навчання, кудись іти навчатися далі. Якщо це малі діти, вони можуть у нас навчатися від 5 до 7 років в школі дуже спокійно, і на це вистачить їм, угу, скажімо. Тобто треба батькам і дітям ресурс запастись таким терпінням на 5 Без років, тобто таким довготривалим, не на рік, так, не на місяць, не на 2, а чомусь, так, навчитися. Це школа. Основна ж мета, так, це, звісно, школа-студія, в неї є певні вимоги, вже сказала Тетяна Павлівна, тобто, звісно, ми говоримо, що те, що наші програми адаптовані, тобто вони є авторськими, але ми розуміємо про елементарний рівень і базовий рівень. Коли дітки прийдуть до нас, ми можемо побачити рівень і будемо розуміти, з чого починати. Якщо це елементарний рівень, то на елементарному рівні там свої вимоги є, так, ознайомлення з видами мистецтва, так, направлення, і коли вони вже підійдуть до базового рівня, то вони вже можуть зрозуміти, чи планують вони займатися. Якщо планують, то яким саме напряму. Угу. Тобто буде все розділено на 2 основних рівня. Це елементарний рівень і базовий. І вже від нього можна відштовхуватися, куди далі йти і як розвиватися. Чи будуть кращі учні чимось заохочені, чи будуть вони мати привілеї, щоб вчитися далі. Можливо, ви будете їх відбирати і вони так само можуть поступити на навчання вже до вишу. На загальних підставах вони можуть поступити в будь-який навчальний заклад, навіть мистецького спрямування. Але це буде залежати від їхнього бажання. Від мотивованості їхньої для подальшого. Але учні школи будуть мати змогу приймати участь у всіх тих великих і маленьких заходах, які будуть проходити в коледжі. А коледж і в себе організує дуже багато різноманітних заходів, і є співорганізатором інших великих міських і обласних заходів. Тож діти будуть теж долучатися, найкращі учні школи будуть долучатися до таких от виступів, скажімо, які проходять не обов'язково в межах коледжу. Іноді це філармонія, іноді це якісь міські і обласні театри наші. Тож будемо намагатися. Фестивалі також проходять кожного року. І ось з війною трошки ми бачили, все одно були онлайн-фестивалі. Так, вони змінили формат, але все одно вони проходять. Ось цього року плануєте ви вже, якщо вже діти будуть вчитися, то участь у таких фестивалях, у різних заходах міського, всеукраїнського значення, можливо, міжнародні. Хотілося б, нам би дуже хотілося, щоб це було якомога швидше. Щоб наші діти якомога швидше відчули потрібними, більш такими. Якщо ми говоримо саме за очний формат, якщо ми говоримо за дистанційний формат, то війна вплинула, але вплинула тільки на те, що ми перейшли в дистанційний формат, але наші студенти, наші викладачі, вони також продовжують і брали, і планують брати участь у конкурсах і міжнародних, і всеукраїнських, і ми можемо з приводу цього навіть хизуватися тієї кількості дипломів, які отримують
наші учні, наші студенти. Все ж цього року більше було, мабуть, онлайн-заходів, так? Так, так. І звісно. Якраз онлайн можна було показати. І чи буде, як взагалі почалось навчання в коледжі? Онлайн, за онлайн-програмою, чи діти вже прийшли? Саме форма навчання, вона затверджена, і вона в нас в змішаній формі відбувається. Тобто ми працюємо. Приходять все ж. Ви так? З ними познайомилися, так, так, побачили. Так, так, деякі, можливо, є предмети, які можна онлайн відвідувати. Ну, так, звісно. Якщо ми говоримо про практичні предмети, то, ну, звісно, їх дуже складно опановувати в дистанційному форматі, бо коли, якщо ми говоримо про акторів, це є взаємодія, так? А як ти взаємодію? Звичайно. Влітно пропрацюєш дистанційно. Як в дистанційному форматі виховувати артистів балету? Так, звичайно. Тож всі працюють. До будь-яке мистецтво. Навіть якщо це вокальний ансамбль, як ви вокальний ансамбль зробите дистанційно? Тобто це групова робота. Тільки індивідуально можна робити. Угу. Так, ну що ж, ми будемо сподіватися, що вдасться все зробити цього року. І такий початок, який повинен принести успіх. І ось дуже добре, що у вас є вже така мрія бути так. Найкращими. Так, дуже вам дякуємо, так. Що ви це починаєте робити з дітьми. І діти вже будуть мати таку спеціалізовану освіту тривалістю від 5 років. І надалі ми будемо бачити митців. Так, і обов'язково ці митці будуть брати участь у різних заходах і поповнювати мистецьке коло нашого міста, області і України. Це наша мрія, так? Дуже дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.